ласка, як вважаєте, чи потрібно уступати місце у громадському транспорті? А як же? А як же? Пожилим і беременним з дітьми треба уступати. Вважаю, ні. Ні, а чому? Ну, бо я не знаю цієї людини. Тобто я можу їхати втомлена з пар, я також хочу відпочити, я можу їхати з роботи втомлена. Тобто я не знаю цієї людини, не знаю її обставин. Звісно, завжди всі, да. Вагітним, старікам, маленьким дітям. Ну, я вважаю, що так, тому що багато є людей похилого віку, їм в першу чергу треба уступати місце, дітям так само. Жінкам, так, і старим людям. А як же, потрібно. Є інваліди, є старенькі, маті, мамаші з дітьми є. Різні люди є, треба вступати. Да, это даже вопрос не должен стоять. То есть женщине надо уступить, бабушке, дедушке надо уступить. Это в голове должно быть. Ну, а пожилим людям так. Це залежить від культури людей. По-перше, якщо людина там має інвалідність чи ще щось, то безперечно. А так, ну, це справа совісті людини. Так, вважаю, що це дуже поважно до людей похилого віку та інвалідів. Звісно, обов'язково. А чому вважаєте, що це важливо? Ну, то, по-моєму, це характеризує чоловіка і його виховання.